Привіт! Раз на рік Міністерство фінансів разом з народними депутатами збираються та планують, як витратити наші з вами гроші на задоволення суспільних потреб, а саме складають бюджет держави. Яким він може бути наступного року? Давайте подивимось. Чому я кажу наші гроші? Тому що 45% доходів державного бюджету складає ПДВ – податок на додану вартість, який ми всі з вами платимо, коли купуємо будь-які товари чи послуги. Інші 13% доходів – це податок на доходи фізичних осіб. 12% дає акцизний податок і тільки 11% доходів державного бюджету надходять від податку на прибуток підприємств. До речі, на сайті «Ціна держави» ви можете порахувати, скільки конкретно ваших податків йде на різні державні послуги від освіти та медицини до охорони довкілля. 15 вересня уряд вчасно схвалив проєкт бюджету на наступний рік та подав його на розгляд Верховній Раді України під номером 6000. До речі, проєкти держбюджетів завжди закінчуються на 3-0. Це написане правило, аби легше було запам'ятати та ідентифікувати їх. Перший проєкт бюджету 2022 року розроблений на основі трьохрічної бюджетної декларації. Що це таке та чому це перемога, ми розповідали в минулих відео тут і тут. А на сайті Vox Україна можете подивитися рейтинги бюджетів минулих років. Посилання є в описі до цього відео. З хорошого, за планом Мінфіну, наші доходи зростатимуть швидше за видатки. Мінфін очікує, що наступного року від платників податків надійде на 166 мільярдів гривень більше, ніж цього року. При цьому витратять на 100 мільярдів більше. А різниця піде на зменшення суми запозичень. Це дозволить скоротити дефіцит бюджету з поточних 5% до 3,5% ВВП. Менший дефіцит бюджету – це менші запозичення, і це краще для всіх нас. Через кризу країна вимушена була позичати додаткові фінансові ресурси і накопичила відчутний державний борг, який дуже дорого коштує. Наступного року кожна 8 гривня видатків бюджету піде на обслуговування боргу. Очевидно, це треба виправляти. Рівень перерозподілу ВВП, тобто частка доходів та видатків від внутрішнього валового продукту, а саме сукупної вартості усіх товарів та послуг, створених в Україні за рік, скорочується та складе орієнтовно 27%. Макропрогноз, на якому побудований бюджет, передбачає, що ВВП зросте на 3,8%. Середня зарплата теж зросте і буде трохи більше 15 тисяч гривень. Інфляція буде в районі 7%, долар 28,6 гривень. А безробіття дещо скоротиться до 8,5%. Зростуть доходи українців, зростуть і доходи бюджету. За проєктом Мінфіну наступного року уряд отримає на 14% більше доходів, ніж 2021-му. Це досить реалістично, зважаючи, що вже зараз план надходжень перевиконується, і депутати вже зараз планують, як витратити ці додаткові кошти. Але ми, і сподіваємось ви також, зрозумілих причин закликаємо їх витратити на погашення наших заборгованостей. Наступного року значно скорочується очікування надходжень від великої приватизації, що насправді також досить тверезо. Раніше ми часто закладали великі плани і не виконували їх. Подивимось, якою буде велика приватизація наступного року. Позичати ми також плануємо переважно на внутрішньому ринку. Це теж добре, бо виходить дешевше, ніж на зовнішніх ринках, якби не було так складно це робити. Останнім часом уряд не виконує свій план по запозиченнях на внутрішньому ринку. І чи вдасться виконати план у 2022 році – це велике питання. В наступному відео ми розберемо найцікавіше, на що уряд пропонує витратити майже 1,5 трильйона гривень.